Вже зовсім скоро ними можна буде пройти без жодних проблем. Не так, як раніше це було, коли слід було уважно дивитися під ноги, аби не впасти. Це один із будинків у Київському районі. Тут міські комунальники відновлюють сходи, що з часом стали травмонебезпечними. Підхід комплексний. Разом із відновлення самих східців, ще і оновлення вхідної групи. За даною адресою були проведені роботи встановлення нових перил, фарбування стін, фарбування піддашку, ремонт піддашку, обрамлення цинкованою сталлю та встановлення нових сходів. Вони були встановлені завдяки плитки тротуарній і обрамлені металевим уголком, тому що вони прийшли у негідний стан і почали розвалюватися, і тому потрібно було їх відновити, щоб люди не зазнали травми і можна було пересуватися. В цілому по підприємству було виконано більше 1042 ремонтів вхідних груп, аварійних ремонтів. Також було встановлено 66 нових сходів. Ми також проводимо відновлення та ремонтування входів до бомбосховищ. Це теж наразі нагальна проблема, питання. Також наше підприємство займається відновленням піддашків. Близько 300 піддашків в місті Харкові було за поточний період відремонтовано. Ну і взагалом наше підприємство ремонтує дахи, цоколя, не тільки вхідні групи, водостічні труби, все, що необхідно для функціонування та життєдіяльності. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Новини Харків.